Дитина мала місяць, вона 13-11 народилася, і ясно, що по календарю вона не була вакцинована проти кашлюка, але разом з тим вона жила в багатодітній сім'ї, де жодна дитина не була вакцинована проти кашлюка. І на зараз там всі діти кашлюють, я знаю, що наші там беруть матеріал від контактних, можливо, там теж буде кашлюк. То в цьому плані дуже важливо, щоб коли дитина, яка ще не підлягає вакцинації кашлюку, треба ті, що її оточують, рідні, там, близькі, братики, сестрички, мама, тато, дідусь, вони всі були вакциновані проти кашлюка. Вони... Тому, на жаль, цього не було. І от, я хочу сказати, що взагалі кашлюк дуже небезпечний саме для дітей раннього віку, тому що саме для дітей раннього віку він може стати, ну, смертельним.